Чи солодко живеться у владі тим, хто ще 4 роки тому викривав корупцію своїх чинних колег по парламенту? Які виклики бачать перед собою нові політики? Та чи готове суспільство до того, що вони пропонують? Це складна розмова із народним депутатом України Сергієм Лещенком. Пане Сергію, вітаю на Суспільному. Вітаю вас теж. Однією з ваших особистих передвиборчих обіцянок було допомогти проведенню антикорупційної люстрації судових, правоохоронних, податкових і митних органів. Офіційна люстрація вже завершена. Чи задоволені ви результатом? Ви знаєте, результат можливий був би, якби українські громадяни сказали, що тепер ми маємо чесне правосуддя, податкові не займаються рекетом, а спецслужби розслідують терористів, а не займаються вимаганням грошей в бізнесу. На жаль, ні. І проблема в тому, що на сьогоднішній день вже і реформ, то фактично до виборів особливих проведено не буде, тому що там президент і всі головні політики в державі, які там в уряді, в адміністрації, вони повністю сфокусовані. Це віра, мова, армія, там новий курс, тобто в них тільки передвиборча риторика. Тому проблема залишається. І я не можу бути цим задоволений, тому що, на жаль, представники там, навіть тієї влади Януковича, яка за формальними навіть ознаками не могла бути допущена до влади, зараз, от зовсім буквально тижнями отримало два призначення. Там прокурор Валендюк, який був люстрований, став керівником СБУ в Києві та Київській області. А керівник Волинської міліції на той час, який був під Захарченком, відправляв на Майдан Беркут, він став керівником Київської області, губернатором. Це безвихідна ситуація? Маленьких приходів. Ну, або там є багато таких прикладів. Я думаю, що до виборів вже ми не зможемо отримати ніякого результату. А вибори треба провести так, щоб після їх проведення ми могли реформи доводити до кінця. Не перетворити їх просто на мантру, знаєте, повторювати це слово «реформи». В людей ще гірше стає рівень життя, знаєте, холодильник демонструє іншу реальність, ніж телевізор. І потім слово «реформи» стає дискредитованим. От я цього не хочу, тому що Україна потребує реформ. Здається, але справжніх реформ. Здається, це вже сталося. Незважаючи на те, що ви у фракції Блоку Петра Порошенка, ви насправді геть не схожі на представника фракції влади. Здається, що у вас навіть зараз більше проблем, ніж в 2011-2012 роках. Ну, особисто в мене так, тому що там існує десяток судових процесів, які були проти мене порушені. От я про це і хочу, про всі ваші конфлікти з силовиками сьогодні стисло згадати. У вас був суд з Арсеном Аваковим і Міністерством внутрішніх справ. Ви нібито безпідставно звинуватили МВС в у незаконному стеженні за вами. Але в суді і в апеляції Аваков виграв позов щодо захисту власної честі та ділової репутації. Ви мусили йому сплатити 551 гривню судового збору на користь Авакова і 1102 гривні на користь МВС. Це ви дуже, сплатили? Дуже цікава справа. Ну, зразу почну з кінця. Ви перше скажіть, ви сплатили? Справа в Верховному суді. І рішення по справі призупинене. Тому що воно пішло на третій розгляд, це касація. Українські громадяни мають право йти до самого кінця, що я роблю. По-друге, взагалі ця справа – це ну, абсурд, тому що особисто проти мене позов не просто Аваков, а ще й Міністерство внутрішніх справ. І гроші платників податків використали для того, щоб судитися зі мною. Керівник департаменту юридичного ходив в суд. В нього немає більше в житті справ, він ходив в суд по цій справі. Державне мито з бюджету платилося по цій справі. Справа слухалася в Подільському районному суді Києва, і вона слухалася, знаєте, в нормальному темпі. В останній момент поміняли суддю по справі, і вона буквально за одне засідання винесла рішення. Тобто для мене очевидно, що справа наперед вона була написана, і рішення по ній було готове. Ви все одно я переконаний, переконані, що українські силовики слідкують за опозиціонерами, вони слідкують за політиками і за журналістами. І це не просто фантазії. От остання історія, наприклад, з мером Львова Садовим, якого записали спецслужби, чи в кабінеті, чи в автомобілі, ми не знаємо. Це телефонна розмова. Надбанням громадськості. Ви маєте на увазі щодо Катерини Гандзюк? І це миттєво робиться утечка з метою дискредитації. В моїй особистій справі. Очікуєте, що ваші будуть якісь витоки інформації? Наприклад, я потрапив в ДТП. Ну, слава Богу, немає потерпілих. Тобто фізично всі живі, здорові. І я, і моя помічниця, яка була в автомобілі, і водій вантажівки, яка в мене врізалася, бо я стояв, і в мене ззаду ударила там фура. І після цього на ДТП приїхала поліція, вона запитала, чи є відео з реєстратора. Я на своєму комп'ютері показав відео з реєстратора. Співробітник поліції середньої ланки перезняв на свій телефон це відео, собі начебто в телефон. Через 2 години це вже було в інтернеті провладними
Їх називають тролями чи людьми, які за гроші просто працюють на владу. Вони почали розкручувати версії, що начебто я сам когось підрізав, винувати тебе. Хоча там видно навіть по відео, що це не так. Але це витік прямо з міліцейського телефону до конкретного провладного агенту, який діє в інтернеті. Була випадковістю? Чи, можливо, мене ці ситуації інші найбільше турбує пояснення? Те, що такі витоки відбуваються. Чи була там випадковість чи ні, нехай встановлюється слідство, бо порушена кримінальна справа. Але фактично так, мене певною мірою дезорганізували, в мене знищено автомобіль, я не можу пересуватися. Я і так по місту переважно метро, але тепер я будь-куди йде, міг їхати автомобілем, я цієї можливості позбавлений. Тобто це, звичайно, серйозно підірвало навіть мою спроможність. Слава Богу, повторюся, що всі живі, це головне. Міністра внутрішніх справ Авакова. Він демонструє, до речі, бажання вирішити конфлікт на Сході. Принаймні, навесні, ви пам'ятаєте, він презентував своє бачення деокупації Донбасу силами Міністерства внутрішніх справ. Якось це можна оцінити? Чому міністр внутрішніх справ виходить з пропозиціями завершення військового конфлікту? Тому що Аваков в даному випадку – це вершина піраміди, яка створює нинішню владу. Тобто він далеко за межах свого мандату діє, його мета – це політичні дивіденди. Він знову вершина. Видурити голоси виборців. Звичайно, він не вершина. Порошенко, ні. Не головнокомандувач, з боку не президент. Народного фронту він вершина цієї з піраміди. Боку тому що фронту. Нинішня влада – це є гермафродит, симбіоз двох політичних сил. А що є сьогодні Народний фронт? Це Аваков і його агенти, його рішали, його говорящі голови. Це там всі люди, яких ми бачимо зараз в телеефірах. Чи це там члени колегії МВС, депутати, там, Геращенко, наприклад, чи це якісь керівники там напівкримінальних силових підрозділів, як Києва, чи це там невдахи керівники ДНС, як надзвичайна ситуація, як Шкіряк. Тобто багато людей, які зараз просто працюють його агентами, і суспільство часом не розуміє, з ким має справу. Це у вас є більше інформації, або ви готові оприлюднити більше про ці напівкримінальні, напівформальні, напіввоєнізовані підрозділи, які ви зараз почали згадувати? Історія, про яку ви знаєте, вона була на телеекранах, коли антикорупційний активіст Віталій Шабунін, він прийшов з мирним протестом, його облили зеленкою. Люди, пов'язані з цим згаданим Ківою, стоїть поряд поліція, не реагує, не втручаються. Нікого не затримали, зрештою, жодних кримінальних проваджень немає. Забули, як самого Авакова поливали зеленкою, або його колег там Яценюка чи Власенка, коли вони були в опозиції. Це просто переродження. Тобто, знаєте, таке враження, що Янукович поїхав як фізичне тіло, а оцей вірус, чи не знаю, ця зараза, яка там жила, вона переселилася тепер. Що дозволяє цьому вірусу залишатися в системі? Яка ключова терапевтична ланка не працює? Зміни, вони можливі, якщо є системний тиск знизу, тобто суспільство вимагає цих змін. І коли є лідер, який цих зміни каже, я за будь-яку ціну їх проведу. Президент або той самий міністр, він теж на чолі піраміди. Він каже, я не хочу, щоб силовики більше були політичними інструментами для розправи, для наїздів або для використання з метою збереження влади. Не хочу. І тоді ці зміни починаються. І те вони повільно йдуть. Навіть в тій самій Румунії, сусідня країна, як повільно розвідувалися зміни. А в нас ще гірша ситуація. Так у нас лідерство, нам лідерство бракує? Лідерство бракує. Немає бажання цей статус-кво міняти. В Порошенка, в Авакова, в Яценюка, в Бурбака, в Кононенка, в Грановського. Це безліч прізвищ можна. В Луценка, генпрокурора, які взагалі для європейської країни це абсурд. Не просто без юридичної освіти, не просто хам, а просто людина, яка порушує базовий принцип презумпції невинуватості, продає справи і так далі. З генеральним прокурором. Ви звинуватили Юрія Луценка в тому, що закрито купу одіозних справ. Це і справа Бойка, і справа Богатирьової, Лукаш, Злочевської, цілої низки високопосадовців часів Януковича. Ви навіть збирали голоси Верховній Раді за те, щоб винести на голосування питання відставки генерального прокурора. До речі, це потрібно 150 голосів, якщо процедура я не помиляюсь. Дуже проста. Або 150 підписів і за ініціативи парламенту, або генпрокурор подає на президента. Президент зі своїм зверненням, листом, поданням направляється в парламент, парламент голосує. А нам підсунули фейк. Ви не зібрали тоді цю кількість голосів. Так, моє питання. Це було фейкове голосування. Саме тоді, коли ви збирали 150 голосів необхідних, не зараз, не коли ми бачили цей виступ в листопаді. Чому вам тоді відмовляли депутати? Як вони пояснювали? Ніхто не хоче сваритися з владою, розумієте? Якщо в нас розумієте, ми ходимо по колу. От це така спіраль, який кожен новий віток цієї спіралі, він лише глибше. Навіть 150 людей
немає. Нинішній парламент – це корупційний клуб, де 220 мандатів – це мажоритарні округи, де мажоритарщики за гроші купують собі місце. От я, наприклад, особисто бачив в 102-му окрузі Кіровоградська область, де в 2014 році, як довгий відомий київський корупціонер, став депутатом. Ну, все ж таки, не всі вони 200 такі, гривень, треба це казати. Ну, 90%. Але 90%. Довгий, 200 гривень до виборів, 200 гривень після виборів. Я це бачив на власні очі, як карусель працювала. Потім, до речі, ми до Авакова навіть особисто з колегою Заліщук ходили. Авака нам щось обіцяв, зараз всі справи закриті. От всі закриті справи. Я вас про на це сьогоднішній питаю. День це ми маємо ситуацію, коли таких депутатів в парламенті безліч. І так само в списках продані місця. І, звичайно, з одного боку корупціонери, які купували за гроші голоси. Яка їх мета, яка мотивація бути депутатом? Якщо ти потратив 3 мільйони доларів на мандат, обравшись в окрузі, яка твоя мотивація? Ти що туди прийшов? Ти як казав? Як монастир пішов на самопожертву? Ні, звичайно. Це люди просто інвестували гроші в свою корупційну дальшу кар'єру, щоб гроші з бюджету забирати. Звичайно, вони ніколи в житті з генпрокурором не посваряться. А в списку це переважно люди, ну, безвольні, які туди набрані. Це або члени там апарату партії, або люди, які вирішили, що краще не висовуватися, не, кажуть, не випендрюватися, тому що потім будуть ще вибори, щоб їх знову взяли. А ви за якою квотою? Ми були за квоти громадянського суспільства. І ми з цими правилами не погодилися. І я за те, що йшов на вибори, мені не соромно відзвітувати. І я жодного принципу свого не зрадив. Я вважаю, що влада на сьогоднішній день, вона себе вичерпала. Вона як має піти. Як Луценко реагує на ваші звинувачення? Ну, він спочатку, знаєте, намагався апелювати, а зараз навіть просто взагалі вже не реагує. А фракція вам влаштовує якісь виховні роботи, можливо? Ви знаєте, ситуація розмови? З фракцією така, що якби в нас не було кріпосного права, то я б ці фракції, звичайно, залишив. Тому що в нас за Конституцією Медведчука, якщо українські глядачі забули, зараз Конституція Медведчука 2004 року, яка передбачає імперативний мандат. Депутат, як я, обраний за списком, не може вийти з фракції, інакше він втрачає депутатський мандат. І це було показано на прикладі двох депутатів, Фірсова і Томенка, яких протягом кількох годин просто викинули з парламенту, і щойно вони залишили фракцію БПП. Ну, це якраз залежить від рішення фракції, це залежить, тому що у нас є ще інші з'їзду, прецеденти. Від рішення з'їзду. Самопомочі, де так. Депутати не були позбавлені мандату. Тому це все-таки... Це рішення з'їзду і потім Центральної виборчої комісії, яка отак от в випадку з блоком Порошенка було зроблено отак. Що стосується самопомочі, то там депутатів вигнали. Це не вони добровільно вийшли, а їх вигнали. І в такому випадку вони зберігають мандат. Я давно казав членам керівного складу блоку Порошенка, будь ласка, виключіть нас з фракції. Ми не хочемо з вами не мати нічого спільного. Ми не є учасники вашої корупційної змови, вашого корупційного договорняка. Вони ті кажуть, сидіть, нікуди ми вас не виключимо, але ми розуміємо, щойно ми самі вийдемо, вони нас позбавлять мандата. Як це сталося з Томенком? Знаєте, хто замість Томенка став депутатом? Ми пригадуємо цю історію, мали тут розмову з паном Томенком. Адвокат, юрист компанії Рошен. Зайшов замість Томенка в депутати. Його зразу ж призначили в антикорупційний комітет, де я працюю. І вони що зробили? Першим же рішенням відсторонили Єгора Соболєва, який був їм незручний. І після цього комітет був майже паралізований в своїй роботі. І на сьогоднішній день комітет після цієї операції багатоходовий паралізований. Мусимо рухатись так. Далі. Просто у вас дуже багато судових справ, тому хочу ще одну будь згадати. Ласка. Ви маєте цікавий позов, це позов від Віктора Медведчука. Так. Цікава історія. Ви звинуватили його в тому, що він монополізує ринок скрапленого газу. І тепер от кум Путіна намагається захистити свою репутацію в суді. Які перспективи? Дуже стисло. Спробуйте нам розказати ці справи. Я б хотів стисло, але ця справа, як дзеркало, вона показує українські реалії. По-перше, українські громадяни мають розуміти, що Медведчук повертається. Тому що сценарій Путіна, він полягає в тому, щоб його агенти працювали напряму всередині українського політичного організму. Медведчук вертається разом з партією «За життя» і «Опозиційний блок». Вони створили альянс, їхній сценарій – прийти до влади. Якщо вони на парламентських виборах потрапляють в коаліцію, Медведчук забирає собі крісло спікера парламенту, щоб управляти Україну зі крісла спікера парламенту. Він це дуже добре знає, бо я повторюся, ми зараз живемо за Конституцією Медведчука. І за цією Конституцією спікер парламенту – друга особа в державі, він заміняє президента в разі втечі. Наприклад. Звідки таке переконання, що він буде обраний на цю посаду? Якщо вони отримають коаліцію, то це їхня вимога до всіх потенційних членів коаліції. А вони зараз об'єдналися, і в них серйозні шанси зайняти друге місце на виборах. Якщо вони не потрапляють в коаліцію, цей союз «За життя» і «Опоблоку», вони тоді стають опозиційною найбільшою партією. Вони кажуть, ми забираємо собі за квотою опозиції віце-спікера парламенту. І Медведчук
був колись віце-спікером. Згадайте, шановні глядачі, він управляв фактично парламентом за спиною тоді Івана Степановича Плюща. Він провів тоді заколот в парламенті, путч в українському домі. Він знає, як робити ці всі маніпуляції з цього крісла, з віце-спікерського. Тому він повертається. Звичайно, його мета до виборів через суд відмитися від моїх обвинувачень, які полягають в тому, що пов'язані з ним структури за допомогою СБУ знищили конкуренцію на ринку автомобільного скрапленого газу. Тобто це газ, який зараз українські громадяни від безгрошів'я міняють бензинові двигуни на газові, щоб просто зекономити гроші собі для дітей, для родини і так далі. Суд. Він іде в суд, але не в Подільський, де я зареєстрований, а в Печерський. Чому? Я довго думав, чому він пішов в Печерський суд? Бо я там ніколи не проживав. І другий відповідач по справі, канал 24 зі Львова, теж там ніколи не був зареєстрований, тому що в нього є свій кишеньковий суддя. Він подав 10 позовів. Це дуже відомий позовів. Печерський суд. Це так званий карусель. 10 позовів він подає, подає і відкликає, подає і відкликає. А чому, я думаю, а він шукав суддю, який в нього там є, свій суддя, що потрапила за системою авторозподілу до свого судді. І він потрапив на таку суддю з 10-ї спроби, на суддю Соколова. Цей суддя бере справу і починає просто рухатися в сценарії Медведчука. Я починаю вивчати минуле цього судді, і я з'ясовую, що попередній позов Медведчука до депутата Ар'єва теж начебто випадково потрапив до цього судді Соколова. Я вивчаю ще далі, і виявляється, що ще одне звернення Медведчука в суд, щоб відкрили кримінальну справу проти журналіста Ткача з Радіо Свобода, теж потрапило до судді Соколова. Тобто тричі всі справи, де потрапляє, де є інтерес Медведчука, потрапляє до Соколова. Ну, тобто це просто тобто ви думаєте, що звичайно, рішення буде написане, рішення написане, але це показує, як в дзеркалі, що, по-перше, Медведчук повертається. Це наші реалії. Ми маємо це усвідомити. І ми маємо цьому реваншу запобігти. А по-друге, Медведчук в змові з президентом. Тому що саме за часів чинного президента антимонопольні органи дозволили структурам, пов'язаним з Медведчуком, придбати майно компанії «Роснефть», яке було на території України. І зараз, коли ви бачите по Україні заправки, як гриби виростають глузко, це колишні заправки «Роснефть». В «Роснефть» російська державна корпорація на чолі з Ігорем Сечиним правою рукою Путіна продала ці заправки структурам, пов'язаним з Медведчуком. І антимонопольний комітет України дав на це добро. Більше того, в нас на території України є нафтопродуктопровід з Росії, по якому дизель тече. Дякуємо за такий контекст. Тепер хоч будемо розуміти, так, де ми заправляємось. Хочу якраз проговорити про те, як протиставити, що ми можемо протиставити таким політичним силам, хто має протидіяти їм. Ви цікавитесь і спілкуєтесь багато з представниками креативної економіки. От навіть нещодавно зробили такий флешмоб в парламенті, носили одяг українських дизайнерів цілий тиждень. Ну, я намагався своїм прикладом показати, тому що, знаєте, є політики, які на трибуну виходять. А я хочу закінчити питання. Так, моє питання якраз в тому, розкажіть нам трошки більше, що собою сьогодні представляє український креативний клас? Яка це взагалі частка населення? Що їх цікавить? Так, я почну все-таки з кінця. Тобто, багато політиків кажуть, там, купуй українське, а самі ходять в костюмі там, італійських портних там за, не знаю, 3-4 тисячі доларів, там відомі любителі корів, корову поцілувати, землю поїсти. А якщо ти подивишся на лейбу його костюма, то у вас очі на лоб полізуть. Я спеціально показав, що український одяг можна носити, українські там кофти навіть просто спеціально одягав такий простий одяг, щоб було видно, що український одяг конкурентноздатний. І легка промисловість, до речі, це потенційна точка зростання. Креативний клас, Сергій. Так, і креативний клас. До речі, я і годинник навіть спеціально хочу показати. Теж український годинник я ношу. Може, і вдягли спеціально? Не спеціально, бо я не знав, що ми таке. Показувати що тут ми, уже рекламу, але я переконалась так, до ефіру, що це дійсно український. Ми не домовлялися про це питання. Український креативний клас – це молодь, яка позбувається рамок і обмежень, які зазвичай притаманні авторитарному режиму. Тобто, от, не боїться, в Грузії після приходу Саакашвілі теж креативний клас повстав. В Німеччині після об'єднання Німеччини, після падіння Берлінського муру теж креативний клас. Це переважно мешканці великих міст. Київ, Одеса, Львів, Дніпро, Харків. Люди, які працюють або в IT-секторі, або в дизайні, або в легкій навіть промисловці, шиють український одяг, або в журналістиці. Тобто люди, які працюють в цій новій економіці, яка в 21 столітті в багатьох країнах, наприклад, в Британії, зараз одна з ключових, там же в Британії вже, ну, фактично, не збирають ніякої важкої промисловості. В Британії немає, ну, фактично, свого виробництва, все в Китаї. А от креативний клас місцевий британський, рекламні агентства, ці айтішники, тому Україна цим багата. Українські айтішники дуже високо цінуються в світі. Український одяг, я переконаний, згодом теж буде дуже корисно, цікаво. Чого їм бракує? Їм бракує, ну, часто впевненості в завтрашньому дні, тому що це люди, які знають собі ціну. А ці люди ходять на вибори? Я зараз скажу, вони
Ну, це питання швидше самосвідомості. Часто так, але, знову ж таки, минулі вибори були, коли ця індустрія була в певному такому становленні. Зараз вона вже набирає швидкості. Я переконаний, їх буде більше. Але людям, вони знають, що їхня праця в Британії, якщо вони підуть в Німеччину або в Скандинавію, вони знайдуть собі роботу. І тому вони легко голосують ногами. Тому що вони знають, що можливо мати не гірше спосіб життя за кордоном. Тому для цих людей ми повинні триматися. Останні щоб була безпека місяців, на дорозі, щоб медицина, щоб екологія і так далі. Ви тому і ваші колеги по парламенту, ваші друзі, Мустафа Найєм, Світлана Заліщук, ви анонсуєте поїздки по Україні. Ви анонсуєте створення такої широкої соціально-політичного руху, руху покоління. До кого він адресований? От привідкрити в завісу. Це нова партія? Ми розуміємо, що українська політика, вона потребує, знаєте, реально елементарно провітрити її, знаєте, щоб свіже повітря зайшло, щоб туди зайшла молодь, люди нового ментальності, не стільки за віком, скільки от ментально нових. І для цього ми утворюємо громадський рух, який би об'єднав таку це молодь партія? За принципом Макрона. Знаєте, президент Франції Макрон, він же теж. От я на ваше питання відповідаю. Ви дослухайте. Макрон же не сказав, я створю партію. Він створив громадський рух, який потім став партією. Ви правда думаєте, що у нас є час зараз розгортати? Але це партія, яка не йде зверху, що він каже, ти будеш керувати тут, ти тут. Він створив громадський рух, волонтери, які провели фактично найбільшу кампанію у Франції. Потім ці люди стали його кандидатами. Я особисто знаю, такий маленький приклад, дайте мені хвилину розказати. Дельфін О, Дельфін ім'я, О прізвище. Це французький депутат корейського походження. Я її особисто знаю, ми з нею товаришуємо. Вона рік тому до виборів навіть не знала, що буде займатися політикою. Потім Сергій, Макрон оголосив рух. Україна за і рік Макрон до виборів. Створив можливості мене дуже стати кандидатами. І так само ми переконані, що українські громадяни так само мають потрапити. Я сподіваюся, що ви захочете дати на нього відповідь. І це питання про те, так, чому місцеві лідери зараз, коли вони можуть безпосередньо піти одразу в партію і змагатися за право владу мати, владні повноваження, чому вони мають обрати рух? Незрозуміло для них і для багатьох українців, які не стежили за передвиборчою кампанією у Франції, незрозуміло форму організації. Дуже просто. Тому що ти, коли приходиш в партію, ти дуже часто потрапляєш просто в бізнес-клуб певного олігарха. Ви питали, чи є в нас час. У нас нема часу. Але я ми маємо створити можливість реальним людям не водіям там, чи не знаю, масажистам політиків, згадайте, як це у нас завжди було, чи просто купивши місце, потрапити в парламент. Ми повинні дати можливість, це стартап політичний, дати людям прийти в політику знизу. Чому ви і думаєте, що рух цю можливість створюємо не забезпечують партії, ті, які умовно називаються нової якості? Дуже просто. Я згадую Демальянс, я згадую силу людей, я згадую інші політичні сили, які ми обговорюємо в цій студії. Я чому вам скажу, вони не я дають вам цю поясню, можливість? Я не хочу вдаватися до особистих характеристик, тому що там прекрасні люди в тій партії, в тій, але вони не стали політичними стартапами. Ви можете подивитися на соціологію, на будь-що. Їхній рейтинг менше, ніж 1%. І в тому випадку, і в тому. Вони не стали силою тяжіння. З різних причин. І ми провели години, якщо не дні, в переговорах. Давайте об'єднаємося з вами, Ми створимо єдину партію. А вони не хочуть. Що Демальянс не хоче, що Силу не хоче. Кажуть, ні, ми підемо своїм шляхом, ми краще знаємо. Одна партія підтримала там іншого кандидата в президента. Це їхнє право. Але я переконаний, що це хибний шлях. Ми не повинні вести дискусію, знаєте, як партія з рейтингом 0,2% і партія з рейтингом 0,1%. Ми будемо говорити про нову категорію, яку взагалі ще не фіксують ці люди, жодні. Вони вже проявили себе. І, на жаль, люди не пішли за ними. Тому ми повинні створити платформу для людей. Ваша платформа. Вона апелює до людей, які готові брати відповідальність на себе і створювати спочатку громадську організацію, а потім політичну партію протягом наступного року, щоб прийти до влади. Тоді у нас тоді є 30 буде відкрита секунд. Можливість і стати кандидатами і в Верховну Раду, і в місцеву раду через рік, коли буде місцевий вибір. Це все ж таки, мені здається, що це той самий креативний клас, і в мене креативний тут питання. Клас. Ви знаєте, дуже цікаво. Сергію, за 30 але секунд не всі креативні використати класи цю можливість добре сказати. Так. Те, що ви б могли сказати значній частині виборців. Я перш за все кажу про пенсіонерів, про вчителів, тих, хто бере участь у виборах традиційно. Що ваша платформа їм запропонує? Ми пропонуємо перше – це справедливе суспільство. Це суспільство, де не є олігарх, який взяв країну в заручники, просто її використовує як дойну корову. Ми вважаємо, що суспільство гідне того, щоб його блага вироблені всім суспільством.
справедливо використовуватися, щоб не платили з бюджету дотації аграрному олігарху, в якого яхта на узбережжі Франції і маєток під Києвом такий, що Янукович позавтра. Щоб ми не створювали Роттердам Плюс, коли олігарх Ахметов разом з президентом Порошенком 35 мільярдів вже вийняли з кишень українців. Це відбувається зараз. І так далі. Тому ці блага повинні справедливо розподілятися. Ми повинні створити суспільство толерантне, де не буде... Дякую, ми мусимо завершувати. Звичайно, де не буде... І ми подивимось через рік, чи вдасться вам переконати. Де не буде дискримінації нікого за будь-якими ознаками. І, звичайно, через рік ми це побачимо. Останнє запитання на так чи ні. Традиційне для всіх гостей. Що українські громадяни до цього готові. Може, це ви, наш Макрон? Не думали балотуватись на посаду президента? Я не збираюсь балотуватися, але я переконаний, що український Макрон вже є. І ми його можемо побачити. Якщо Дякую. На президентських виборах, то на парламентських. Дякую. Це була складна розмова із Сергієм Лещенком.